Амадаблам – вершина в Гімалаях, розташована на території національного парку Сагарматха. Гора відома завдяки своїй характерній формі, вважається однією з найкрасивіших вершин в околицях Евересту. Ама означає «мати» чи «бабуся», а от даблам – це підвіска, в якій старі жінки-шерпи носять дорогоцінні речі. Висячий льодовик на вершині гори якраз нагадує прикрасу. Столова гора – незвична на вигляд гора з плоскою вершиною, розташована біля південноафриканського міста Кейптаун. Гора складена з пісковику, схили тут круті, вкриті заростями вічнозелених чагарників. Гора є відомою туристичною пам'яткою, а до її вершини можна дістатися канатною дорогою. Свою назву гора Асінібоїн отримала в 1885 році. Канадський геолог і географ Джордж Доусон, розглядаючи її зі схилу гори Копер, побачив шлейф з хмар, що тягнеться від вершини, що нагадало йому шлейфи диму, які виходять із житла індіанців племені Асінібоїн. Фантастична пірамідоподібна гора завжди в центрі уваги туристів. Гора Айгер – одна з головних вершин Бернських Альп. Разом з двома іншими горами вона формує масивну стіну, яка нависає над Бернським високогір'ям та швейцарським плато. Є однією з найвиразніших краєвидів швейцарських Альп. Тречіме ді Лаворедо або Три зубці – гірський масив у Доломітових Альпах Італії, що є одним з найбільш популярних серед альпіністів. Тут розташовані численні маршрути для сходження різних ступенів складності, а вигляд урвистих північних стін належить до найвідоміших пейзажів Альп. Фудзіяма фактично не гора, а діючий стратовулкан в Японії. Це особливе місце для японців. Окрім того, що це найвища вершина країни, оспівана в піснях та віршах, вона має статус особливої історичної пам'ятки. Це одна з трьох священних гір Японії. З японської Фудзі перекладається як неповторна та невичерпна. Серо Торе – вершина у Патагонії, розташована на кордоні Аргентини і Чилі. Вперше цю надзвичайно красиву і важкодосяжну вершину побачили у 1953 році французькі альпіністи. Завдяки близькості Тихого океану тут бувають сильні вітри. Вершина часто покривається намороженим льодом, пересування по якому дуже небезпечне. Деналі – двоголова гора на Алясці. Як найвища вершина Північної Америки, Деналі входить до знаменитого переліку альпіністського проєкту «Сім вершин», які мріють підкорити всі альпіністи. Гора Кіркюфетель хоч і невисока, а проте одна з найкрасивіших не тільки в Ісландії, а й в усьому світі. Біля вершини гори знаходиться неперевершений водоспад. З вересня по січень небо на тлі гори мерехтить магічними відтінками північного сяйва. Неймовірне видовище, на яке з'їжджаються туристи з усіх куточків світу. Еверест часто називають Джомолунгма, що з тибетською перекладається як «мати Всесвіту». І так воно і є. Королева всіх гір і найвища вершина земної кулі. Кліматичні умови на Евересті екстремальні. На вершині Евересту дме вітер із швидкістю 200 км на годину, а температура вночі знижується до мінус 60. Еверест – мрія багатьох альпіністів і могила для сотень з них.